We'll be right back.
Добрий день, шановні учасники. 12 вересня, 16.00. Час починати сьогоднішнє засідання протиепілептичної ліги. Вітаємо вас і перед початком добрий день. Ми з вами, давайте перевіримо зв'язок, чи ви бачите і чуєте зараз мене, Тетяну Анатоліївну. Якщо так, то плюсики, два плюсики відправте в чатик. Чатик знаходиться знизу. Ви тут вже один одного вітаєте. Будь ласка, відправте два плюсики, якщо бачите і чуєте. Перевіряємо зараз трансляцію, як вона триває. Люди ще приєднуються, нас вже більше 110 людей. Вітаємо вас, перевіряємо зв'язок. Мене звати Дмитро, я технічний модератор. Буду вам допомагати, якщо будуть виникати технічні питання із трансляцією, але є декілька універсальних порад, тож, будь ласка, послухайте їх. Якщо у вас зникає зображення або звук, перезавантажуйте сторінку, натискайте на клавішу F5 на вашій клавіатурі, якщо ви дивитесь з комп'ютера або з лептопу, і або кругову стрілочку, вона зазвичай знаходиться в залежності від браузеру ліворуч або праворуч, вона така кругова, натискаєте, перезавантажуєте сторінку, і зв'язок має відновитись. Якщо ви дивитесь з мобільних пристроїв і ви використовуєте мобільний інтернет. Доброго дня, Тетяна Анатоліївна, вітаю. Доброго дня, Наталія. Чекаємо на Дмитра. Я вже як тут. У вас? Так, щось у Наталії з зв'язком, мабуть. Дмитро, ви до нас доєднуєтесь? Наталя, то ви його не бачите. Він вже давно тут в аудиторії. Є, да? Ага, да, все, є. Чудово, да. Я зараз перезавантажусь, да, перепрошую. Так, зараз Наталя перезавантажиться, доєднається до нас і їй передамо слово для початку сьогоднішнього вебінару. І ще хочеться сказати, щоб ви використовували чат, він буде відкритий протягом всього вебінару. Будь ласка, пишіть питання до спікерів, буде час для того, щоб обговорити ваше запитання до кожного спікера, тож, будь ласка, використовуйте цю можливість і пишіть в чат все, що вас буде викликати цікавість. Пані Наталія, ви мене зараз бачите, чуєте? Вітаю, так, Дмитре, я перепрошую, да, мабуть, щось в мене та не під'єдналось, да, як мало під'єднатися. Рада бачити. Вам слово, пані Наталія. Пані Наталія Прянникова, президентка благодійного фонду розвитку інновацій медицини «Рімон». Будь ласка, вам слово. Дякую, дякую, Дмитре. Я дуже рада щиро вітати всіх на новому циклі, осінньому вже. Новий сезон починається, циклу наукових конференцій Української протиепілептичної ліги. Дуже рада вітати всіх, рада, що всі активно до нас доєднуються. Нас вже майже 200 чоловік з нами. Всі сьогодні ми будемо розглядати питання рухових розладів та епілепсії, диференційна діагностика та коморбідність. Сьогоднішні наші спікери, щиро вітаю Тетяну Анатоліївну Лутовченка вже з нами в ефірі, і Людмила Панасюк, сподіваюсь, також до нас скоро доєднається. Перед тим, як почати, хочу, як зазвичай, як традиційно, да, вже зауважити, що наші всі вебінари від Української протиепілептичної ліги зареєстровані в Міністерстві охорони здоров'я для отримання балів безперервного професійного розвитку згідно всіх вимог. Тому прошу, будь ласка, слідкуйте уважно за нашими сьогоднішніми спікерами, доповідями, тому що буде тестування після проведення вебінару і відповідно проходження тестування. Ви отримуєте сертифікати на електронні адреси, за якими ви реєструвалися. Андрію Євгеновичу, президент Української протиепілептичної ліги, вітаю вас. Добрий день, пані Наталія, добрий день, пані Тетяна, добрий день, вельми шановні колеги. Я дуже радий, що інтерес до наших вебінарів залишається, але, пані Наталя, я прошу вас ще раз нагадати, може, за
літо забули про отримання сертифікатів, нюанси безперервної освіти тощо, бо зазвичай виникає дуже багато запитань щодо, чому ми пройшли тестування, зразу не отримали сертифікат і таке інше. Звісно, звісно. Відповідь на перше запитання, чи будуть сертифікати? Сертифікати будуть. Наш сьогоднішній захід, він акредитований в МОЗі за системою безперервного професійного розвитку, яка вимагає пройти від нас з вами, від нас як організаторів і від вас як наших учасників, слухачів, певні кроки для того, щоб ми могли видати ці сертифікати через Міністерство охорони здоров'я, а ви відповідно отримати бали, які є підставою для нарахування балів безперервного професійного розвитку. Тому ми маємо зробити певні документи, певні кроки і певні документи. Як я сказала, перший крок – це участь у вебінарі сьогоднішньої онлайн нашої зустрічі. Другий крок – це по закінченню ми надішлемо вам тестування. Треба буде його успішно пройти. Після цього ми подаємо документи ми даємо тиждень на проходження тестів, тобто у вас тиждень для того, щоб ви дали для вас ручний час і ручне тестування. Після цього ми протягом тижня маємо подати документи відповідно Міністерству охорони здоров'я і отримати від них підтвердження, що все вони мають, все заповнено, і після цього ми маємо видавати сертифікати відповідно пронумеровані відповідно цих всіх документів, які ми подаємо в Міністерство охорони здоров'я України. Тому ми не можемо одночасно з проходженням тестування тут же видати сертифікат, тому що ми маємо ці документи подати в МОЗ. Ця вся інформація, вона є на сайті центру тестування, ви можете заходити, там відкрита ця інформація, всі заходи, в яких ви маєте, приймаєте участь, ви можете перевіряти, чи є вони списку заходів, чи є організатори в провайдерах безперервного професійного розвитку. Це все доступно на сайті центру тестування. Є посилання і на нашому сайті, дякую, пані Наталія. Я ще раз кажу, там єдине, що на майбутнє маєте на увазі, що там наприкінці у вас звуком були якісь там складнощі. Я ще раз хочу привітати всіх тих, хто проявив зацікавленість нашим вебінаром. Ми будемо продовжувати наші вебінари і до кінця цього року. Ми вже почали складати план вебінарів на наступний рік, тому я дуже всіх дуже прошу бути дуже активним щодо заповнення форми зворотнього зв'язку. Там ваші побажання, вони і дуже важливі, дуже цікаві, і то запорука того, що наші вебінари будуть також цікавими для всіх в майбутньому. Ну, далі, як завжди, я хочу нагадати членам Української протиепілептичної ліги про необхідність сплати членських внесків. Для тих, хто не є членом Української протиепілептичної ліги, але має таке бажання, на сайті Української протиепілептичної ліги є ретельна інформація, як вступити, як подати заявку онлайн. Але маємо розуміти, що членами Української протиепілептичної ліги ви стаєте тільки після того, як вас затвердять загальні збори, а це буде на нашій наступній конференції в травні 2024 в місті Вінниця. І що стосується ще наших планів, це конференція «Контроверсія в неврології», вже така четверта буде, майже можна сказати, традиційна конференція, яка буде проходити в
форматі дебатів. Там буде дуже велика і дуже цікава секція, присвячена епілепсії. Ну і не тільки, там ще будуть підніматися питання, що стосується і інсульту, що стосується болю, головного болю, що стосується розсіяного склерозу, рухових розладів та нейропсихіатричні аспекти. Тому знаходьте, реєструйтесь на сайті фонду «Лімон», є посилання на реєстрацію. Формат буде змішаний онлайн, офлайн, але ми запрошуємо всіх в місто Київ, бо ми, на превеликий жаль, дуже рідко бачимось один з одним, і конференція в Ужгороді довела, що спілкування face-to-face, воно набагато більш цікаво, набагато більш корисно. Тому, якщо ви маєте можливість, приєднуйтесь до цього заходу офлайн особисто. Ну, якщо ні, то приєднуйтесь онлайн. Ми будемо продовжувати вебінари, будемо продовжувати нашу конференцію. Ми вже домовили участь декільких дуже цікавих закордонних спікерів і в вебінарах, і в конференції, тому слідкуйте за нашими розсилками. Ну, про внески я вже сказав, щодо вступу я вже сказав, що ще я не хочу зауважити, то дуже важливо, що зараз є можливість чи онлайн, чи особисто прийняти участь в великих міжнародних заходах. Ну, до слова, останній конгрес, Всесвітній конгрес по епілепсії для українських фахівців був безкоштовний. От мені, і ми на цьому наголошували. Я, якщо хтось брав участь онлайн в цьому заході, я прошу в чатику поставити плюсик. Ну, мені просто цікаво, як багато з вас взяли участь. Але для того, щоб брати участь в закордонних заходах, потрібне володіння англійською мовою. Ви вивчайте її, то буде дуже корисно для вас в майбутньому. Ну і далі коротко щодо актуальності сьогоднішнього вебінару. Ну, на всіх всесвітніх конгресах ця тема підіймається, причому не тільки на епілептологічних конгресах. Досить багато було присвячено цьому на Європейській академії неврології, ну, звичайно, на епілептичному конгресі, бо тема така, вона цікава, вона на слуху, але, на превеликий жаль, вона не висвітлена так, як того заслуговує. Ну, що, щоб не забирати час в наших доповідачів, я з задоволенням надаю слово Тетяні Анатоліївні. Ми бачимо, що хтось брав участь в нашому всесвітньому конгресі онлайн. Я сподіваюся, що це не всі. Може, хтось там посоромився плюсик поставити. Тетяна Анатоліївна, я запрошую вас до вітання і до слова. А я так розумію, що Людмила Панагнатівна доєднається до нас пізніше, да, Наталія? Так, так. Має під'єднатися пізніше. Все, шановні колеги, дуже рада вас вітати після літа. Я сподіваюся, що хоч комусь вдалося трошки відпочити влітку. Хочу ще сказати те, що не сказав Андрій Євгенович, що якщо ви є членами Української протиепілептичної ліги і регулярно сплачуєте дуже невеликі внески, ви маєте право на безкоштовну участь у конференціях Української протиепілептичної ліги. Це перше. Друге, наступний міжнародний протиепілептичний конгрес буде в Римі, дуже досить непогане місце. Тобто є стимул, щоб вступати в Українську протиепілептичну лігу. І я дуже рада ще привітати
Я бачу, навіть є колеги зі Слов'янська. Тобто там зовсім погано, але люди все одно вважають за потрібне і за можливе слухати вебінари. Я дуже-дуже вас поважаю. У нас в Харкові теж неспокійно, але все ж таки не Слов'янську. І так, в мене не дуже тривала доповідь, бо зазвичай все ж таки рухові захворювання як імітатори, тобто як маска епілептичних нападів, це більше дитячого віку проблема. Існує безліч нормальних і патологічних, неепілептичних пароксизмальних подій, що імітують різні типи епілептичних нападів. І ви розумієте, я думаю, що найскладніше в диференційній діагностиці – це саме диференційна діагностика пароксизмальних подій. Бо між цими подіями ваш хворий, людина ця, вона навіть майже здорова. Тобто немає ніяких проявів хвороби, які можуть нам, або вони дуже такі стерті, скриті, які можуть нам допомогти в діагностиці. Багато епізодичних феноменів, що імітують, що включають рухові, сенсорні, вегетативні, поведінкові функції, можуть імітувати епілепсію. Частота хибної діагностики складає від 4,5 до 30%. І ви бачите, це не в нашій країні і не в інших країнах, скажімо так, з обмеженими можливостями діагностики. Це дані поважних закордонних колег, які живуть в досить таких заможних країнах, де є можливість діагностики, є можливість обстеження пацієнтів. Бо, як я вже сказала, це дуже складно. Неепілептичні пароксизмальні рухові розлади з будь-якої причини є частими імітаторами, це зрозуміло, епілептичних нападів і навпаки. Навпаки рідше, але буває і навпаки. Чому я поставила другу частину назву імітатори? Бо Міжнародна протиепілептична ліга визначає так звані імітатори, так і написано, імітатори епілептичних нападів, тобто маска епілептичних нападів. Що це таке? Це захворювання або стани, клінічна маніфестація яких передбачає не пов'язані з патологічною надлишковою активністю нейронів головного мозку. Є два різновиди таких станів. Порушення функції головного мозку, але не пов'язане з надлишковою патологічною активністю, тобто з тією гіперсинхронною або надлишковою активністю пароксизмальних нейронів головного мозку. Це запаморочення, синкопи, порушення сну, рухові захворювання сюди відносяться, транзиторна глобальна амнезія, дуже таке інтересне захворювання, мігрень, інурез та інші є. Та псевдосудоми. Неепілептичні раптові епізоди, зміни поведінки психогенного походження, ми про це вже говорили, і я думаю, що не раз повернемося до психогенних нападів, що можуть поєднуватися з епілептичними нападами. І якщо вони поєднуються з епілептичними нападами, це дуже складно для діагностики, розумієте? Є і епілептичні, і неепілептичні напади. І відрізнити одне від іншого, особливо якщо лікар не бачив ні одного, ні іншого, або бачив тільки один різновид нападів, дуже і дуже складно. Є загальні, немає, на жаль, єдиної ознаки, яку ми знаходимо і кажемо, оце епілепсія. Або ми її не знаходимо і кажемо, ні, це не епілепсія. Є якісь загальні ознаки епілептичних нападів, але, по-перше, стереотипність. Тобто, напад розвивається за одним і тим же планом. Тобто спочатку там судоми в руці, потім судоми в обличчі, потім спускаються, як Джексонівський марш, наприклад. Але треба пам'ятати, що одного і того ж пацієнта може бути декілька різних нападів. Але кожен з них має стереотипні клінічні прояви. Рідко буває у пацієнта більше трьох типів нападів. Тобто один – моторний напад, без втрати свідомості, розвивається за своїм планом. Другий, наприклад, з втратою свідомості, тобто спочатку моторний початок, потім втрата свідомості судоми. І третій напад, ще якийсь, рідко буває три. І оце
є стереотипність. Тобто кожен напад однаковий. Не буває у пацієнтів, один напад починається з лівої руки, а другий з правої ноги. Такого не буває. Вони мають свій план розвитку, скажімо так, алгоритм якийсь. Друга ознака – повторюваність. Ну, для інших пароксизмальних станів це теж характерно, тобто повторюється. Напади вони на один зазвичай, а один, ну, з якимось інтервалом більш-менш стандартним повторюються. Але ви прекрасно знаєте, що є епілептичні напади, які, наприклад, пацієнт каже, от в мене там навесні 10-15 нападів, потім влітку немає, весени немає, а потім десь перед Новим роком. Тобто немає такого чіткого інтервалу між нападів. Коротка чесність. Зазвичай це 1-3 хвилини. Ми говорили з вами про епілептичний статус, ми говорили, що якщо це 5 хвилин, судомний генералізований напад, тобто генералізований страт усвідомлення, то на 5-й хвилині він вже вважається епілептичним статусом. Але знову таки повертаємося до того, що нам пацієнти розповідають, а особливо, що нам розповідають їх родичі або ті, хто бачив напад. Ви знаєте, епілептичний напад – це страшно. Навіть для лікаря, який не працює з епілепсією, це страшно. А для рідних та близьких це зовсім страшно. Їм каже, вважається, що напад тривав там півгодини. А коли починаєш там... От ви зателефонували, швидка приїхала, людина ще була в нападі, та ні, вже напад скінчився. Починаємо виясняти, коли ж швидка приїхала. Швидка приїхала за 5 чи за 7 хвилин. Тобто напад точно був менше 5 хвилин. Ну, зазвичай тривалість звичайного епілептичного нападу – це 1-3 хвилини, ну, до 5. Може бути амнезія після нападу, а може її не бути. Якщо напад зі збереженим усвідомленням, зараз ми маємо писати за новою класифікацією, то амнезії не буде. Якщо напад там сенсорний або ще якийсь, то амнезії, навіть моторний, без порушення усвідомлення, амнезії не буде. Якщо напад з порушенням усвідомлення, то тоді амнезія зазвичай буває, але може і не бути. І типові електроенцефалографічні ознаки. Епілептиформна активність під час нападу, якщо ви змогли її записати, або депресія електроенцефалограми після нападу. Це дуже такий важливий, ну трошки воно не до цієї теми, дуже важливий такий діагностичний критерій, особливо для психогенних нападів. Тобто, якщо напад стався у стаціонарі, або ну, в медичному закладі, де є можливість відразу зробити електроенцефалограму, і вона зовсім-зовсім не змінилася, ну крім якихось там артефактів рухових, м'язової активності або ще чогось, то ми можемо, ну я не скажу на 100%, а відсотків на 75-80 казати, що це був не епілептичний напад. Тобто, якщо у хворого, ну не всі оці ознаки, а хоча б 2-3 є, то скоріш за все це епілептичний напад був. І звертаючись до нашої теми, неепілептичні пароксизмальні рухові розлади. Це неврологічні розлади, що характеризуються різкими пароксизмальними епізодами нефізіологічних мимовільних рухів, такими, наприклад, як хорея, атитоз, дистонія або і те, і те, балізм, такі нападоподобні дискінезії або порушення координації до вільних дій та поєднані порушення координації та мимовільної рухової активності, наприклад, пароксизмальна атаксія. Такі захворювання можуть бути спадковими, виникати і випадковим чином з невизначених причин, або бути вторинними внаслідок інших захворювань та патологічних станів. Тобто не треба думати, що всі рухові розлади неепілептичні, спадкові. Так, вони можуть бути генетичними, можуть бути. Але, скажімо так, пошкодження генетичне відбулося саме от на цій особі, а у рідних нічого не було. І це не виключає того, що це пароксизмальний руховий розлад, а не епілепсія. Або це вторинне, наприклад, той же енцефаліт людина перенесла, або травму, або ще щось таке інше. Якісь метаболічні можуть бути порушення, які теж викликають як наслідок, як синдром, неепілептичні пароксизмальні рухові розлади.
Ну і перше – це міокланії. Міокланії епілептичні. Епілептичний міоклонус слід відрізняти від нормальних міокланічних, ну, скажімо так, нормальних міокланічних судом, тобто не патологічних. Наприклад, гіпногогічний міоклонус. Я думаю, будь-хто з вас було таке. Або дуже пізно лягли спати, або трохи там десь там на вечірці погуляли, або перезбудилися, або перенервувалися. І ви лягаєте спати, і от на грані оцієї засипання і неспання починаєте здригатися. Оце гіпногогічний міоклонус. У дітей таке дуже часто буває. Діти сіпаються, здригаються у вісні. Неепілептичний підкірковий міоклонус та неепілептичні неміокланічні, але дуже зовні схожі на них явища. Часто епілептичні міокланії не фіксуються пацієнтами і не діагностуються лікарями вчасно. І це, ну, дуже погано, бо до епілептичних міокланій потім можуть приєднатися генералізовані судомні напади. І, ну, це вже загроза для життя. І ви знаєте, чим триваліше той час, що пройшов від дебюту епілепсії до початку успішного її лікування, навіть всі автоматичні системи підрахунку прогнозу епілепсії, там зазвичай обов'язково є таке запитання, скільки ліків перепробував пацієнт до того, як досяг ремісії, і скільки тривала епілепсія до того, як відбулася ремісія, бо це дуже важливо. Чим триваліше той проміжок до ремісії з нападами, тим гірше у пацієнта прогноз. Ну, епілептичні міокланії можуть бути єдиним проявом нападів, а можуть спостерігатися в структурі інших типів нападів. Епілептичний міоклонус частіше має первинне генералізоване, ну, раніше казали первинне генералізоване, зараз ми просто кажемо генералізоване, це генералізований судомний напад за новою класифікацією. Але я користувалася, ви ж бачите, більш старими даними з більш старих публікацій, ну, а там так звучить в оригіналі. Первинне генералізоване походження спостерігається при багатьох синдромах, частіше ідіопатичних, зараз ми кажемо генетичних, генералізованих епілепсій. М'язові, оце відмітьте для себе, м'язові скорочення слідують за пік хвильовими змінами електроенцефалограми. Якщо немає змін на електроенцефалограмі, це, скоріш за все, ну, не епілептичний міоклонус. Можуть бути і в фокальних епілепсіях, так, епілепсія Кожевнікова, синдром Расмусена. Епілептичний міоклонус має при них кортикальне, зазвичай, походження внаслідок стимуляції сенсомоторної кори. За механізмом він фокальний або мультифокальний. І є ще ретикулярний міоклонус, має генералізований механізм і спостерігається при ряді форм генералізованої епілепсії. Ознаки епілептичних міоклоній. Короткі ривки, поодинокі або серійні, різна поширеність від поодиноких груп м'язів до генералізованих посмикувань всього тіла, раптовий початок і кінець і відсутність у більшості випадків порушення свідомості. Неепілептичний, ой, пробачте, будь ласка, пробачте, це трошки презентація, це була презентація в Китаї, я її доповідала, і тут я перекладу. Це один слайд, я забула його перекласти. Неепілептичний субкортикальний міоклонус включає в себе есенціальний міоклонус, опсоклонус міоклонус синдром, це синдром танцюючих очей або міоклонічна енцефалопатія у немовлят, міоклонус тривалий і міоклонус індукований, екшен міоклонус, тобто міоклонус індукований якоюсь моторною дією. Доброякісний неонатальний міоклонус сну, це доброякісна подія, це не захворювання. Нормальний старт, відповідь, нормальна старт, відповідь, тобто на раптовий звук, на там дзвінок, на окрик може дитина, немовля може здригнутися, бути міоклонус, це, ну, не є патологією. А от
Психогенний міоклонус, який є зазвичай сегментарним або генералізованим, от, і токсичний або індукований ліками міоклонус. Ви знаєте, що багато ліків, і не завжди ліки психотропні. Вони можуть індукувати міоклонус. Ну, і це треба запам'ятати. Ну, зазвичай це якісь токсичні субстанції, це те, що наркомани, там клей якийсь, там якісь хімічні сольові всякі наркотики, менше до цього відносяться природного походження, скажімо так, наркотичні засоби, але теж можуть індукуватись. Токсичний міоклонус, алкогольний міоклонус може бути, теж таке є. Але це все не відноситься до епілепсії, хоча дуже схоже. Неепілептичний міоклонус має субкортикальний механізм. Міоклонічні неепілептичні судоми часто трапляються, частіше, ніж при неспанні, трапляються на будь-якій стадії сну. А ви знаєте, що епілепсія, вона прив'язана або до засинання, або до пробудження. І тому, якщо ми бачимо якісь судоми всередині сну, треба задуматись, замислитись над тим, чи вони епілептичні. Міоклонічні судоми, які постійно або виключно відбуваються в перехідному стані, навряд чи можуть бути також епілептичними. І навпаки, міоклонічні судоми, що виникають переважно після пробудження, мають ймовірне, як я вже сказала, епілептичне походження. Скорочення м'язів не супроводжується зміною біоелектричної активності. Оце основний диференційно-діагностичний критерій. Тобто, якщо в хворого досить часті оці міоклонічні напади, я не кажу, що вони епілептичні, але вони досить часті. І ми можемо записати, нічого ж нам не заважає, записати електроенцефалограму сну. І якщо ми зловили отой момент м'язових скорочень, тобто міоклонусу, і вони не супроводжуються зміною біоелектричної активності та пік хвильової активності на електроенцефалограмі, то це не епілептичний міоклонус. Неепілептичний міоклонус щось частіше за все його викликає. Ну, есенціальне, ми вже сказали. Спадково-дегенеративні захворювання, при яких на відміну від епілепсії спостерігається прогресуючий перебіг захворювань. Ну, треба зазначити, що якщо епілепсію не лікувати, вона теж буде прогресувати. Тому про це треба теж подумати. Але тут і навіть при лікуванні спостерігається прогресуючий перебіг захворювання. В клінічній картині переважають симптоми ураження якогось осередкового вогнищевого головного мозку. Тобто мозочкові симптоми, стріополідарні, вони не характерні для епілепсії. Зниження інтелекту, ну, може бути і при епілепсії, але тут воно прогресуюче таке зниження, тобто воно не статичне. Інфекційні та вірусні захворювання головного мозку. Енцефаліти, менінгіти. Але тут ми бачимо ознаки гострого інфекційного захворювання, і міоклонії в гостій стадії не розцінюються, навіть якщо вони супроводжуються, це таке виключення, супроводжуються епілептиформною активністю на електроенцефалограмі, але це гостра стадія менінгіту. Тобто є всі ознаки гострого запального процесу. Вони не розцінюються як епілепсія, а розцінюються як епілептичні напади, що є симптомом якоїсь основної гострої патології. Як я вже казала, синдром обсоклонус-міоклонус, синдром Кінзбурна, синдром танцюючих очей, от бачите, тут я переклала, але це інший слайд, або міоклонічна енцефалопатія немовлят, майже безперервний міоклонус, хаотичний і індукується рухом міоклонія дії. Ну, добре, якісь не на натальну міоклонію сну, міоклонус як нормальна реакція на стрімкий стрес, психогенний міоклонус, ми вже казали, міоклонус внаслідок інтоксикації або індукований наркотиками, алкоголем або якимись лікарськими засобами. От. А, ще таке є інтересне, ну я не раджу вам це перевіряти,
в умовах лікарняного закладу, але спитати у хворого можна. Міоклонус оцей, тремтіння оце, якщо він є наслідком алкогольної інтоксикації або відміни алкоголя, то симптоматика нівелюється при прийомі алкоголю. Тобто не треба поїти хворого спиртом, треба його спитати, а оце ви тремтите, у вас руки там тремтять, чи посмикуєтесь, чи обличчя, чи ще щось. Скажіть, будь ласка, як ви там келих вип'єте, там пива, чи рюмочку, стопочку горілки, як вам легше? Якщо він скаже легше, то це, скоріш за все, звісно, не епілептичний міоклонус, а інтоксикаційний алкогольний. І міоклонус, ви знаєте, при ураженні спинного мозку. При ураженні спинного мозку він такий специфічний міоклонус, ну, на ньому ми не будемо зараз зупинятися, там досить багато. І от така табличка, я вам раджу, але ця лекція буде ще в доступі якийсь час. Я вам раджу або сфотографувати це все, що я казала. Тут дуже коротко і дуже просто. Зв'язок з іктальною, тобто нападовою електроенцефалограмою. При епілепсії є, при неепілептичному міоклонусі немає. Інтеректальна електроенцефалограма можуть бути і часто бувають спайки-поліспайки, спайк-хвильові та поліспайк-хвильові комплекси. При неепілептичному міоклонусі цього немає. Активація м'язів під час одного скорочення при епілепсії синхронна, при неепілептичному міоклонусі асинхронна або альтернуюча. Клінічні прояви епілепсії. Ми кажемо, що епілепсія – це розвиток непровокованих, ну, якщо не брати до уваги, там, або специфічну провокацію при рефлекторних епілепсіях, це повторювані непровоковані судоми. Тобто епілепсія – спонтанна активація міоклонусу. Може бути спровокована фотостимуляція, як ми казали, пробудженням, але зазвичай вона спонтанна, бо людина ж кожен день прокидається, але міоклонус, ну, не кожен день. Неепілептичний міоклонус частіше спонтанний, але може бути індукований дією і нерідко, і може бути стимул сенситивний. Тривалість одного епізоду при епілепсії, одного, може бути серія, може бути кластер, і часто буває кластером, або один, але один епізод, досить короткий, триває до 50 мілісекунд, одне скорочення. А при неепілептичному міоклонусі від 25 мілісекунд до 1000 мілісекунд, тобто варіабельна тривалість. І час епілепсія при пробудженні, неепілептичний міоклонус, ну, частіше за все, різний. В день, будь-яка стадія сну, при засинанні, тобто коли завгодно може бути. Деякі інші неепілептичні і неміоклонічні рухові феномени. Деякі, я сказала, що це не всі, не всі. Тремор, тіки і мимовільні рухи. Що таке? Тік. Короткі, раптові, мимовільні, неритмічні, повторювані, стереотипні рухи або звуки, що можуть з'являтися періодично або тривати тривалий час, бути майже постійно. Можуть бути простими або складними. Прості тіки. Це одна, залишається одна група м'язів. Вони короткі, ну, не мають такого, ну, безглузді, можна сказати, не мають, не парадюють, не імітують якісь довільні рухи. Складні тіки можуть бути тривати довше, виявлятися на, ну, начебто більш цілеспрямовані. Тобто це стереотипна, вона не потрібна, ця послідовність рухів, але людина якісь стереотипну послідовність рухів виконує. Може говорити цілі слова, цілі фрази навіть. Ну, зазвичай негативного такого лайка, зазвичай це були негативні якісь висловлювання. Зазвичай починаються в дитячому чи юнацькому віці, посилюються стресом і емоціями, тривають більше 200 мілісекунд з частотою, яка може бути змінена довільно. Оце дуже важливо, щоб не віддиференціювати, але запідозрити, що це не епілептичні рухи. Тобто хворий може затримати цей тік, може сам його спровокувати, і це дуже-дуже важливо. Діагноз тіків цілком клінічний.
і багато в чому заснований на скаргах пацієнтів. На що треба звернути увагу? Можливість часткового контролю рухів або вокалізації, зазвичай передчуття розвитку, відчуття полегшення після закінчення епізоду. Ну, трохи схожий на епізодичні напади, але частковий контроль рухів або вокалізації не характерний для епілепсії. Спочатку тільки рухові, десь більше половини випадків, з переважанням на рівні обличчя, плечі або шиї. З'являються в віці від 5 до 7 років, а пік десь перед пубертатом, початок пубертату 9-11 років. Характерно для тіку залучення декількох груп м'язів. Наприклад, моргання, наморщування лоба, носу, знизування плечами та таке інше. Для епілепсії це не може бути, але не характерно, бо вогнище епілептичні в одному місці, починаються ці рухи з одного і того ж місця. Під час тіку пацієнт не перериває звичайної рухової активності і розмови. Ну, якщо тік не вокалізаційний, а мигає там очима, наприклад, і морщить лоба, ну і морщить, і розмовляє з лікарем далі. І, що дуже важливо, пацієнт може по завданню лікаря відтворити гіперкінез, що неможливо для пацієнтів з епілепсією. Ну, якщо пацієнта, скажімо так, не те, що ми навчили, а він не начитався і буде показувати, як його в нього відбувається. А так, пацієнт з епілепсією, каже, смикається, очі якось так описує, але не відтворює. Тік відтворюється відразу. При коротких стереотипних гіперкінезах типу моргання, прикривання очей, заведення очних яблук, необхідно проведення електроенцефалографічного відеомоніторингу або хоча б тривалий запису електроенцефалограми. І якщо ми бачимо одночасну появу гіперкінезу і генералізований пік хвильової активності, то це якийсь з варіантів епілепсії. Ну, електроенцефалограма, ви знаєте, з провокаційними пробами, це світло, це глибоке дихання, теж може спровокувати не міоклонію, а інші епілептичні напади, якщо вони у пацієнта є. Не можна ні в якому разі призначати лікування протиепілептичними, зараз треба казати протинападовими або протисудомними препаратами, ексюванті, до остаточного встановлення діагнозу. Чому? Часто питаються, тому що різний прогноз, різна тривалість лікування. Ми кажемо, ну, скоріш за все, це будуть або підлітки, або молоді пацієнти, у яких ще будуть проблеми з навчанням і працевлаштуванням. Бо якщо з тіком полікували і все добре, пацієнта пролікували, вилікували, скарг немає, він спокійно може обирати собі любу професію, він може отримувати водійське посвідчення, але то пацієнт з епілепсією – Зараз трошки пом'якшили законодавство, Андрій Євгенович про нього розповідав, на Лізі, про те, що зараз, якщо 10 років, нема нападів і таке інше, але це 10 років. А якщо в дитини в 12 років був тік, а ми написали йому епілепсію, а в 18 він захоче і зможе отримати водійське посвідчення, а якщо в нього написано тік, то можна, а якщо епілепсія, то ні, не можна. От табличка чергова, тіки і епілепсія. Стереотипність судом при епілепсії так, при тіках так. Епілепсія, ну це міоклонічна або абсансна з міоклонією, ми зазвичай з чим ми диференціюємо. Тривалість. 1-3 хвилини, абсанси до півхвилинки, якщо це абсансна епілепсія. А тіки короткі теж. Але можуть бути різної тривалості, можуть бути секунди, а можуть бути декілька хвилин. Причому у одного ж пацієнта може бути тривалість різна. Частота і там часті. Складно. Спадковий анамнез. Часто сімейна історія епілепсії. Якщо там пошукати, то можливо, часто, не часто, але знаходимо. При тіках ні. Дуже рідко буває щось таке. Дебют і там в дитинстві. І підлітковому віці, порушення свідомості, якщо ми кажемо про абсансну епілепсію з міокланіями, то часто, а при тіках ніколи, амнезії при тіках не буває ніколи,
Провокуючі фактори зазвичай відсутні, може бути фотостимуляція, гіпервентиляція, якщо ми кажемо про абсанс і тік, і міокланії з міокланіями, а тіки – це навпаки стрес, емоції. На електроміографії короткі спалахи м'язової активності до 50 мілісекунд, іноді до 100, а тіки триваліше все ж таки більше 200 мілісекунд, і частота може змінюватись довільно. Тобто пацієнт може затримати тік, може його трохи подовжити. Можливість довільного контролю при епілепсії неможлива, ми казали. Переривання нормальної рухової активності при епілепсії буде при тіках – ні. Залучення м'язових груп при епілепсії, ми сказали, одна м'язова група. Тобто те, що інервується з однієї ділянки головної кори головного мозку. А при тіках зазвичай це декілька м'язових груп. Ну, електроенцефалограма, епілептиформні феномени під час нападу і після нападу супресія, пригнічення активності, супресія електроенцефалограми. При тіках, окрім м'язових артефактів, нічого на енцефалограмі ми не знайдемо, якщо навіть будемо дуже добре шукати. Ну, це найскладніші такі дві нозології, з якими дуже, справді, дуже складно віддиференціювати епілепсію. Далі простіше і тому трохи коротше. Сімейний пароксизмальний дистонічний хореататоз. Пароксизмальна некінезіогенна дискінезія, пароксизмальна дистонія некінезіогенна, синдром Маут-Лібака, її ще називають. Це неепілептичний гіперкінетичний розвиток руху, пов'язаний з хромосомою 2Q35. Захворювання характеризується, але епізодичні все ж таки рухові порушення. Епізодами мимовільних хореїформних та дистонічних рухів балізму з початком в дитячому віці. Але наступний пункт читаємо і розуміємо. Рухові напади тривалі від півгодини до декількох годин. При цьому між нападами у дитини не виникає ніякої, ну, як і при епілепсії. Частота нападів до декількох разів на тиждень, порушення свідомості не буває, електроенцефалограма, ну, окрім м'язових змін, якщо записалася там наводка, артефакти, незмінна під час нападу і після нього. Тобто, якщо ми бачимо тривалий руховий розлад, робимо електроенцефалограму, напади часті, декілька разів на тиждень зазвичай, робимо електроенцефалограму, якщо ми зловили момент нападу і не побачили ніяких змін, то це не епілептичні напади. Напади провокуються різними факторами, це і кофеїн, і алкоголь, і емоції, тобто активуючими факторами. І на відміну від епілептичних нападів, вони, от ви скажете, там хореїформні, дистонічні, балізм, але це схоже на лобні епілептичні напади. При лобній локалізації вогнища теж можуть бути гіпермоторні напади. І вони чимось подібні до цього дистонічного паратозу. Але на відміну від епілептичних нападів, такі напади майже у всіх пацієнтів полегшуються або зникають після короткого періоду сну. А при епілепсії такого не буває, навпаки, може виникати відразу після сну. От сімейний пароксизмальний дистонічний хореататоз і епілепсія. Стереотипність там є, тривалість, я вже сказала, якщо це півгодини або декілька годин, ну, забудьте, це не епілепсія, якщо це не епілептичний статус. Частота різна, сімейний анамнез так, і там може бути, якщо можна зробити генетичні аналізи, то да, але це дуже складно, і якщо не складно, то дуже дорого. Вік дебюту, дитинство, підлітковий вік і там, порушення свідомості ніколи не буває, амнезії при хореататозі ніколи не буває, провокуючі фактори різні для хореататозу. А для епілепсії це або фотостимуляція, або гіпервентиляція в деяких випадках, а зазвичай відсутні. Ну, електроенцефалограму ми вже з вами проговорили. І зв'язок зі сном. При епілепсії частіше при пробудженні лобні напади, і вони можуть йти навіть
кластером таким 2-3 напади, потім тривалий час їх немає. А при хореатитозі навпаки полегшуються або зникають після короткого, навіть після короткого періоду сну. Неепілептичний параксизмальний кінезігенний хореатитоз або параксизмальний кінезігенний дискінезія. Періодичні нетривалі напади мимовільних рухів, спричинених раптовим, зверніть увагу, довільним рухом. Мимовільні рухи поєднують тонічні, дистонічні та хореатитоїдні риси, часто асоціюються з дезертією, поглядом вгору і сенсорною аурою. Свідомість збережена, тобто схоже на епілептичні напади. Тривалість до півсекунди зазвичай, може бути триваліше, але те ж саме не більше 3 хвилин. Але тут буде нормальна електроенцефалограма. І оскільки у хворих, ви бачите, може бути десятки атак на день, то якщо ми зробимо навіть денний запис декілька годин електроенцефалограми, зафіксуємо цей напад і побачимо, що немає епілептичних епілептиформних змін на електроенцефалограмі. Тобто тут це не епілепсія. Але от чому не можна, ви знаєте, епілепсію не можна лічити так, як кажуть, про всяк випадок. Ми полікуємо, допоможе, то добре. Добре реагують також на карбамазепін, фенітеїн і фенобарбітал. Але спонтанна ремісія між 20 і 30 роками майже у всіх пацієнтів. І тобто ви ж бачите тривалість лікування, це все ж таки не епілепсія. Може провокуватися фізичними вправами або іншими рухами. Захворювання епізодичне або сімейне, успадковується автосомно-домінантно, може поєднуватись з епілепсією при синдромі сімейної дитячої епілепсії. Тобто це дуже-дуже складні випадки, коли поєднуються з епілепсією. Тобто одні напади або самі пройшли до 30 років, або ми їх вилікували, інші напади залишаються, і дуже складно зрозуміти, тут необхідне, звісно, і генетичне обстеження, і необхідний, звісно, тривалий електроенцефалографічний маніпуляр. От параксизмальний кінезігенна дискінезія і епілепсія. Стереотипність ми вже сказали. Для епілепсії характерна, для кінезігенного хореатитозу комбінація тонічних, ну, вони більш такі, ну, більше різних рухових феноменів. Вони теж повторюються одного того ж пацієнта, але епілептичні напади, вони такі, скажімо, більш однотипні. От. Якщо це моторні судоми, то вони однобічні зазвичай, якщо це, ну, або починаються з одного боку, якщо це не генералізований напад. Тобто, а тут комбінація і тонічних, і дистонічних, і хореатитоїдних, ну, тривалість майже однакова. Інші симптоми при епілепсії дуже рідко бувають. А тут дезертрія буде, ну, погляд змінений, ну, це дуже складно. Ремісія спонтанна буває дуже-дуже рідко. Лобна епілепсія, ви знаєте, досить складно лікується, є резистентна апріорі для лікування. А тут спонтанна ремісія між 20 і 30 роками. Початок приблизно однаковий, порушення свідомості ніколи при атитозі не буває, амнезії ніколи не буває, провокуючі фактори для епілепсії, ви знаєте, характерні фотостимуляції, гіпервентиляція, або їх немає. А тут довільні рухи. Чому кажуть? Кінезігенна, тобто провокується рухами, довільними рухами, фізичними вправами. Ну, електроенцефалограма, це зрозуміло. Але лікуються які добре протиепілептичними препаратами. Епізодична атаксія першого типу. Різних типів епізодичних атаксій, лише перший тип може спричинити якісь проблеми для диференційної діагностики з епілепсією. Це короткі епізоди атаксії дезертії та грубого тремору, тютубації, грубого тремору голови. Тригером нападу можуть бути раптові рухи, емоції або інтеркурентні захворювання. Епізод, ви бачите, короткі.
Етаксії триває від декілька секунд до хвилин. Між атаками може спостерігатись безперервна міокімія, краще помітна під повіками при заплющених очах або безперервні рухи пальців з боку набік, помітні при витягнутих руках, тобто такі специфічні з боку набік. Частота нападів щоденна до декількох разів на добу. Дебютує в дитячому віці і триває протягом життя. Електроенцефалограма малоінформативна, часто з патологічними феноменами. Дякувати Богові, що це рідкісні аутосомно-домінантні розлади, відносяться до каналу Патій і можуть також поєднуватися з епілепсією десь у 10% пацієнтів. Стереотипії або маньєризм. Дуже коротко, я думаю, наступний доповідач вам щось докладніше розкаже це. Стереотипії – це повторювані рухи, пози або висловлювання, які можуть бути простими, складними, можуть бути первинними або вторинними, пов'язаними з аутизмом, порушенням інтелекту та іншими розладами. Можна відрізнити від епілептичних автоматизмів за характерними рухами і відсутністю епілептичних електроенцефалографічних феноменів. Епілептичні автоматизми спостерігаються на тлі змін усвідомлення, зазвичай поєднуються з іншими типами нападів, якщо ми кажемо про епілептичні автоматизми, від яких треба відрізняти стереотипії. І епілептичні автоматизми можуть також виникати при збереженому усвідомленні, може таке бути. Тобто діагностика досить складна. Ну, неепілептичні рухові порушення у новонароджених та немовлят – дуже-дуже складно, і це не моя задача. Там ви ж бачите і тремтіння, і рефлекторні напади, і гемиплегія альтернуюча, і пароксизмальний тартиколіз, і міоклонус раннього дитинства. Тобто це тема для окремого семінару, окремого вебінару. Якщо є таке бажання, ви можете написати в чат, і ми щось заплануємо. І наприкінці ми добралися до яких же немає, на жаль, як я сказала, ні одного, пробачте, у мене тут сирена виє, може, можливо, і вам заважає, немає якоїсь однієї ознаки як для епілептичних нападів, так і для неепілептичних нападів. Ну, перше, але є загальні риси, які більш-менш можуть нас скерувати, ну, в діагностиці. По-перше, наявність провокуючого фактора, якщо ми не кажемо про фотостимуляцію, гіпервентиляцію. Раз. Друге, те, що я вже казала, невідповідні схеми нападу типовим проявам основних епілептичних нападів та патофізіологічних механізмів їх розвитку. Тобто, що я казала, у нас є епілептичне вогнище, і воно десь знаходиться. І напади будуть починатися... Не можуть починатися з одного боку, потім з іншого боку, сьогодні з ноги, завтра з руки, післязавтра з обличчя. Це не епілептичні напади. Часто виражений емоційний компонент. Зазвичай, не завжди, але зазвичай. Відсутність постсудомної сплутаності свідомості і сну. Відсутність характерних електроенцефалографічних змін інтеректальних і типових паттернів, характерних для нападу. І, ну, наявність соматичних, психічних, неврологічних захворювань, інфекційних розладів особистості та поведінки, які можуть викликати такі неепілептичні пароксизмальні порушення. Як же ми особливості дуже-дуже коротко? По-перше, не лікувально-діагностичної тактики. По-перше, я вже звертала вашу увагу не призначати протиепілептичні препарати хворим з непевним діагнозом епілепсії до остаточно встановленого діагнозу. Всім хворим з підозрою на наявність рухових пароксизмальних порушень необхідно проводити, ну, якщо ви до того не віддиференціювали, а диференціюєте, от є рухове якесь порушення, пароксизмальне, ви не знаєте, епілептичне чи це не епілептичне, електроенцефалографічний відеомоніторинг. Всім хворим необхідно проводити високопольне 1,5-3 Тесли МРТ дослідження з використанням протоколу епілепсії. Я на цьому наголошую, роблять в судинний режим, роблять все, що завгодно, але не те, що потрібне. За показаннями, там були ссылки,
електроміографічне дослідження і генетичне дослідження за показаннями і за змогою. Після встановлення діагнозу епілепсія призначаються протисудомні препарати широкого спектру дії. Бажано, щоб вони не мали впливу на когнітивні функції і які не потребували тривалого тетрування дози. Чому я написала левотерацетам? Не обов'язково, що це буде левотерацетам, це може бути і карбамазепін, але не завжди, це можуть бути і вальпрати, якщо це можливо, якщо це не дівчинка підліткового віку. Але левотерацетам ефективний при більшості нападів, призначається відразу в терапевтичній дозі. Для дорослих це 500 і 500, тобто 1000 міліграмів на добу. І крім того, десь останні років 5-6 тому опубліковані дані, що левотерацетам ефективний і навіть при дискінезіях леводопа-індукованих, але можливо і при іншій, при цілій низці інших рухових захворювань. Це окремі публікації, подібні публікації в поважних журналах, поважних авторів. І, можливо, воно так, ну, скоріш за все, воно так і є. Особливо, якщо ми маємо поєднання епілепсії з рухавими порушеннями. Дякую за увагу. Пишіть в чат, задавайте питання. От, ще одну півхвилиночку навіть. Я знаю, бачу тут лікарі з різних міст. Якщо є таке бажання, є така потреба, у нас на кафедрі проводиться цикл епілепсії і для дитячих неврологів, і для дорослих, ну, неврологів, психіатрів, лікарів невідкладної допомоги. У нас досить широке коло лікарів, який двотижневий. Він безкоштовний, якщо треба, телефонуйте безпосередньо мені, але нам треба, щоб було хоча б одна група, це 7-8 курсантів. Ми можемо навіть відкрити цикл не за розкладом, тобто окремо. Дякую за увагу. Дякую. Я думаю, що ми запитання то обговоримо всі разом з Людмилою Топанасівною. Є до вас тільки ще одне запитання, бо ви керуєте кафедрою, де проходить цикл щодо епілепсії, а циклу щодо електроенцефалографії. Бо за ті 3 дні, поки я повернувся з конгресу, в мене вже 4 рази про це спитали. Значить, дивіться, Андрій Євгенович, шановні колеги, цикл є. Є цикл у мене. Він називається «Клінічна та нейрофізіологічна діагностика». Він двотижневий. Це не спеціалізація. Це саме цикл. В основному це буде електроенцефалографія, трошечки, зовсім трошечки доплера, зовсім трошечки. І там, ну, трошки-трошки електроміографії, там по одному, буквально по одній лекції, по одному дню. Тобто такий цикл є. В цьому році він вже не запланований. Якщо є потреба, нам потрібно, як я вже сказала, для того, щоб ми відкрили цикл, ну хоча б 7-8 осіб, ну 10 краще. Тобто ми можемо відкрити позаплановий цикл, якщо це лікарі з державних установ, то він буде безкоштовний. Але треба зарані про це потурбуватись, там, ну, за тижні, за 2, за 3, це не за півроку. От, або тоді ми відкриємо цей цикл, який поки що вони ж у нас онлайн, коли це буде зручно. Є цикл з функціональної діагностиці, зараз же ж в медичному університеті, є студентська ще кафедра, але там, я точно знаю, вони в основному зосереджують увагу на доплерографії, от на таких методах. Тобто там енцефалографії, особливо, там він так і називається, функціональна діагностика захворювань у них нервової системи, але там, я ж кажу, там до епілепсії він не має відношення, цей цикл, бо інші методи є і багато інших напрямків, які діагностуються. Тобто, якщо потрібно, запитання, просто давати ваші координати. І давати мій телефон, але хай лікарі, колеги телефонують в робочий час. Там, де в мене є щоденник, я можу написати. Якщо збереться, або може вони домовляться там з однієї лікарні двоє, з іншої двоє, якщо це буде простіше. Якщо це буде декілька осіб відразу, то можете спокійно
звертатися. Можна ще звернутися до, от у нас Асіна спонсор, можна звернутися до представників фірми Асіна в вашому регіоні. Вони теж зі мною зв'яжуться, ну як кому зручно. На сайті Ліги є мої телефони, будь ласка. Дякую. Дякуємо за доповідь. Як ми вже домовились, тому то обговорення ми зробимо всі разом. Людмила Панасівна, я з задоволенням запрошую вас до участі в вебінарі. Дякую. Добрий день, радий вас бачити, але на жаль, онлайн. Так, на жаль. Ну, поки що. Будемо сподіватися, що життя дозволить нам і надалі. Всім доброго дня, рада бачити. Це ж ваша перша участь, да, в наших вебінарах? Вебінарі? Да. Вебінарі перша. Ну, сподіваємося, що не остання. Я запрошую вас до доповіді. Дякую, навзаєм. Зараз я ще тут запущу доповідь. Так. От я не знаю, я включила. Ви бачите доповідь чи ні? Ні, я не бачу, але з нами Дмитро є, він нам все зробить. Дмитро зараз все покаже, так. Да. Да. Натискайте, будь ласка, показати. Так. Ліворуч кнопка. Я так і подумала, що... Ага. І тепер мені треба знайти... Екрану. Так, секундочку. Відеопоказ екрану є. Розпочати показ. Почати. Згадую, це було почати показ, так? Десь на Лізі була доповідь схожа. Ну, та ж сама платформа. Так, та ж сама платформа. Бачимо ваш екран, можна запускати презентацію. Зараз хвилиночку. А що я повинна в себе зробити? Я ще сама не бачу свою презентацію. Запускайте презентацію, ви її побачите, і ми одночасно будемо її також. О, я бачу вашу презентацію. Є, я бачимо бачу. Презентацію. Так, я тільки себе не бачу, ну це не страшно, так? Що я себе не бачу. Ну себе, ну... Ви мене бачите? Так, да, ми вас бачимо, ви чудово виглядаєте. Дякую. Дякую, Андрій Євгенович. Ну, починаємо працювати, вже кінець скоро робочого дня у всіх. І так, шановні колеги, дуже... приємно зустрітися з фахівцями. Да? Це Дмитро. Або запустіть, будь ласка, презентацію на весь екран, щоб ми її бачили трошки більше. Зараз я ще гляну, тут в мене звук, скільки в мене тут звук максимально. Так, це мені треба показ слайдів, так? Слайд-шоу включити. Так. Так, включаю спочатку. Ок. Щось там воно мені пише. Бачите, все добре? Дякуємо, так. Дякую. І ще раз всіх вітаю. Приємно зустрітися в колі фахівців, таких високого рівня фахівців. З задоволенням слухала вже не перший раз Тетяну Анатоліївну. Андрій Євгенович завжди веде не так чітко. Дякую за запрошення, дуже приємно. І як завжди, ми вже звикли починати з того, що ми дякуємо нашим захисникам, які ціною свого життя практично дають нам сьогодні можливість жити і працювати в Україні. І продовжуємо працювати. І так, ну, тема, яка сьогодні винесена на вебінар, вона взагалі настільки об'ємна, і Тетяна Анатоліївна сказала, дякую, дещо сказала про маленьких дітей, і сказала, що якщо треба туди глибше зайти, то це треба окремо проводити окремий вебінар. Дуже велика тема. І я сьогодні зупинюсь на деяких аспектах нашої практичної діяльності, спробую у всякому разі, і деяких базових поняттях. Ми з вами вже починаючи з 19-20 року, коли ковід, потім війна, і ми з вами звикли працювати онлайн, на відстані, дистанційно. І якщо говорити про епілепсію, то тут дуже багато можна чого зробити, записи, відео і так далі. Але якщо говорити про дітей, особливо маленьких дітей, де ми бачимо якусь патологію рухів, і ми ще не знаємо, що це таке. І я ось взяла базові поняття, термінологічний словник з епілепсії, який написано
фахівцями Всесвітньої організації охорони здоров'я, от ГАСТО, 73-й рік, де звучать поняття судома або спазм, приступ або пароксизм і напад або припадок. Відразу хочу сказати, що сьогоднішня класифікація 2017 року епілепсії, вона ввела вже ряд нових термінів, і ми, звичайно, адаптуємо класифікацію, адаптуємось самі і так далі. Але це базові поняття, і нам дуже важливо, особливо це в дитячій неврології, дуже важливо це розуміти, тому що це база в постановці діагнозу. І так, судома або спазм, будь-яке переривчасте, мимовільне скорочення м'язів. І судоми можуть бути тонічні, клонічні, тонікоклонічні, міоклонічні, в залежності від тривалості фази напруження і фази розслаблення. Це все фахівці добре знають. Я знаю, що сьогодні до нас підключились і молоді фахівці, педіатри, які приїхали на спеціалізацію з дитячої неврології, і вони все це ще будуть вивчати. І так, тонічні супроводжуються тривалим спазмом, клонічні іде чергування швидкозмінних фаз, скорочення і послаблення, тонікоклонічні різні поєднання цих фаз і міоклонічні швидкі блискавичні скорочення окремих м'язів або м'язових груп. Що таке приступ або пароксизм? Раптове погіршення стану здоров'я, яке супроводжується епізодом хвороби або різким загостренням хронічного хворобливого стану. І ми частіше навіть в епілептології і навіть фахівці користуємося цими термінами. Приступ або пароксизм, наприклад, пароксизмальна тахікардія – це раптове погіршення стану любої соматичної системи або органу, соматичної. І якщо ми говоримо про епілепсію, тут ми використовуємо термін напад або припадок. Напад – це є приступ церебрального походження, який виникає на тлі повного здоров'я або з раптового погіршення хронічного патологічного стану. Напад клінічно проявляється різними патологічними феноменами – моторними, сенсорними, вегетативними або психічними. Ось ці феномени раптово виникають внаслідок тимчасової дисфункції окремої ділянки або всього головного мозку. Тобто напад – це є пароксизм церебрального походження. І ось давайте ми з вами, я зараз показую відео, і я вам пропоную подивитися на ось ці феномени рухові. І хто має сміливість, спробуйте написати в чаті, що в дитини – судома, приступ чи напад. Судома або спазм, приступ або пароксизм чи напад, або припадок. Що бачимо в дитини? Напишіть, будь ласка, в чат або собі помітьте, хто не дуже сміливий. І до кінця презентації ми з вами спробуємо в цих питаннях більш детально розібратись. Я ще повернусь до цього відео, тому показую наступне відео в даної дитини. Наступний варіант. Що в дитини? Судома, приступ чи напад або припадок? Знову ж таки, це друге відео. Напишіть відео 2 і що ви думаєте, що в дитини? Судома, приступ чи напад, виходячи із означення цих понять. Нам, фахівцям, важливо зрозуміти різницю в цих поняттях, тому що від цього залежить правильна постановка діагнозу і тактика, наша наступна тактика, вихід на терапію. І ще одне відео. Що в дитини? Це відео номер 3. Що в дитини? Судома, приступ чи напад? Відео номер 3. Напишіть, будь ласка, в чат, хто має сміливість, хто вже зрозумів або визначився, що в дитини? Судома, приступ чи напад? Тут дитині 7 місяців, 8, вже 8 місяців, навіть 8 з половиною.
Будь ласка, ми ще повернемось до цього відео. Що ви з цього приводу думаєте? Цей же пацієнт, будь ласка. Відео 4. Що в дитини? Судома, приступ чи напад? Я не закриваю очі, я отримала дозвіл у батьків на демонстрацію цього пацієнта. Це мій пацієнт, оскільки очі – це тут його діагноз. Будь ласка, зверніть увагу на зіниці. Що в дитини? Судома, приступ чи напад? І зараз хочу зупинитися на особливостях спонтанної рухової активності. Метод Прехтла, десь я вже в одній доповіді на Лізі про це говорила. Метод, який ще не має імплементації в Україні. Ми почали його вивчати, вже пройшли один курс навчання в Україні фахівці, і ми далі продовжуємо вивчення цього методу. Він надзвичайно ефективний для прогнозу, для діагностики розвитку подальшого дитини. І так, метод Прехтла – це елемент основи самої нової неврологічної науки, неврологія розвитку. Засновник її професор Прехтл, і це кінець 20 століття. Це концепція загальних великих рухів у дитини в термінах гестації від 7-9 тижня до 6 місяців, до півроку. І в дитини в залежності від, і від терміну гестації, в залежності від постнатального розвитку, у дітей є певні рухи, вони відрізняються. І якщо ми їх з вами навчимось відрізняти, диференціювати, нам буде легше ставити діагноз. І після 20-го тижня розвитку стартує так звана програма спрямованих рухів, координованих рухів і утримання пози в просторі. Ця програма готується з 3 місяців життя. І з 3 по 6 місяць іде ось ця концепція великої неврологічної трансформації. І зараз, будь ласка, давайте подивимось, як виглядають рухи. Ну, плода я тут уже не показую, поки що наступне, наше майбутнє, але є в мене і плід. Передчасно народжені, як виглядають в нормі рухи у дитини передчасно народженої. І так, ці рухи мають широку амплітуду і високу швидкість. Сила рухів збільшується по мірі дозрівання, тобто росту дитини. І особливість рухів у передчасно народжених є той факт, що вони виконуються одночасно всім тулубом і кінцівками. Одночасно виконуються всім тулубом і кінцівками. Тут мова ще не йде про ціле спрямовані рухи. Ось так в нормі виглядають рухи у дитини передчасно народженої. І якщо на такий перший швидкий погляд фахівця, навіть дитячого невролога, який мало бачить дітей передчасно народжених, то ці рухи можуть виникнути. Бачачи такі рухи, інколи виникає запитання, чи не є це якийсь пароксизм? Не пароксизм, це є нормальні рухи дитини передчасно народженої. Далі. Дитина доношена в терміні гестації від народження до 8 тижнів. До 8 тижнів рухи, які розвиваються в дитини в нормі, які ми бачимо, вони звучать англійською як рісінг, такі звивисті рухи, до 8 тижнів, до 2 місяців життя. Ці рухи мають невисоку амплітуду, малу швидкість, і вони нагадують, описують таку траєкторію форму еліпса. Виглядають як такі незграбні рухи дитини перших 2 місяців життя.
Якщо взяти ще перший місяць життя і ранній вік дитини, то рухи у дітей в такому віці, вони нагадують рухи риби, вони такі масивні, блокові, немає тонких, витончених рухів. І вони виглядають як такі незграбні рухи. Це є норма спонтанної рухової активності дитини в терміні гестації від 0 до 8, до 8 тижнів гестації, до 2 місяців. Наступний період з 9 по 20 тиждень. З 9 по 20. Це 3, 4, 5 місяць життя. Ці рухи англійською звучать як fidgety. Переклад такий важко знайти. Метушливі, так їх поназивали в перекладі. Це рухи такі невеликі, помірної швидкості. Вони варіабельні по прискоренню. Вони йдуть в шиї, тулубі, в кінцівках, у всіх напрямках. І ці рухи зникають при збудженні і плачі дитини. Ось це є нормальні рухи, і вони повинні бути обов'язково присутні при нормальному розвитку дитини. Час дуже швидко біжить, тому я прискорююсь трошки. І ще є один варіант рухів, прошу звернути на них увагу. Вони називаються крампі або судомно синхронізовані. Це не є варіант норми, це патологічні рухи. Синхронні крампі – це такі рухи, при яких м'язи кінцівок напружуються і розслаблюються одночасно. Вони спостерігаються стереотипно протягом тижнів. І ось ці рухи необхідно диференціювати з епілептичними спазмами. Ось зараз це дитя нам іще раз покаже. Вони дійсно схожі на епілептичні спазми. На дебют Вестера. І якщо ми спостерігаємо цю дитину, ось він показує такий, досить швидко він повертається. І якщо ми не розглядаємо їх, як, або не бачимо як епілептичні спазми, то діти, в яких присутні ось ці крампі, це ті діти, в яких є високий ризик розвитку церебрального параліча. І ще одне відео, будь ласка, зверніть увагу на перший погляд. На перший погляд, навіть дитячого невролога. Дитина виглядає начебто абсолютно нормально. Він рухається, він там щось дивиться, спостерігає за чимось. І в нього є рухи і в руках, і в ногах. Але це дитя уже віку після 9-го тижня. Тобто йому тут десь 4-5 місяців. І якщо в нього відсутні ось ці фіджеті, метушливі такі рухи, відсутні, мова йде про те, що в дитини є високий ризик розвитку спастичних форм церебрального параліча. І якщо в цей період 4-5 тижнів, 4-5 місяців у дитини наявні ось ці крампі, патологічні попередні відео, наявні синхронні крампі, то нормальні рухи, фіджеті, цієї дитини не сформуються. Тобто відсутність фіджеті і наявність крампів – це є високий ризик розвитку церебрального параліча. І не виключено і як синдрому або структурної епілепсії. Далі ми перейдемо до неепілептичних пароксизмів. Тільки деякі неепілептичні пароксизми буквально зупинюсь коротко. Ось статистика, яка звучить, це світова статистика, що до 25% пацієнтів, які поступають в спеціалізовані епілептологічні центри і стаціонари, спеціалізовані з попереднім діагнозом епілепсія, не мають цього захворювання. До 25% кожен четвертий поступає з діагнозом епілепсія. І якщо взяти перший рік життя, там, де, ну, по-перше, найбільш складно проводити диференційний діагноз, то приблизно від 50 до 200 випадків на 100 тисяч дітей ось цієї популяції в першому році життя
розвивається епілепсія. При тому, як неепілептичні пароксизми сукупно у дітей в даної вікової категорії перший рік життя можуть сягати 60-70%. Тобто неепілептичних пароксизмів, знову ж таки, ми говоримо пароксизми, і звучить пароксизми, неепілептичні пароксизми звучить і в колах професіоналів. Я так думаю, я думала, готуючись до сьогоднішньої презентації, чому неепілептичний ми називаємо пароксизм, тому що неепілептичний, якщо він все одно церебральний, то він має бути нападом. По термінології словника Возінського. Але думаю, що для того, щоб нам самим зрозуміти, де епілептичний, де неепілептичний, то ми неепілептичні називаємо пароксизмами. Тому що механізми виникнення інші при неепілептичному немає цього гіперсинхронного розряду, який є при епілепсії. І терапія інша абсолютно. І так, Тетяна Анатоліївна показала у старших і дорослих диференційний діагноз, у маленьких дітей диференційний діагноз схожий. Загальні характеристики неепілептичних, залишаю поки що термін пароксизми, з часом, можливо, перейдемо на термін напад. І так, неепілептичні у дітей, вони стимул залежні, ось тут ми бачимо провокація, виникають на провокацію, на стимуляцію. Але для неепілептичних немає характерної стереотипності, та яка характерна для епілептичного нападу. При неепілептичних ніколи не буває порушень усвідомлення, не буває вегетативних реакцій і не буває очних феноменів. Якщо взяти міоклонію сну, то дитину можна розбудити, і при цьому зупиняться міоклонії сну. І кардинальні диференційно-діагностичні критерії – це відсутність змін епілептичних, епілептиформних на електроенцефалограмі і неефективність протисудомної терапії. Ось тут ми бачимо, як пацієнт, він вже втомився, йому набридло показувати неепілептичні пароксизми, він кулак в рот і сказав: до побачення, доктор, дайте мені спокій. І ось якраз ось цей аспект неефективність протисудомної терапії. Шановні колеги, звертаюся, знову ж таки, знаю, що є наші молоді фахівці сьогодні на вебінарі. Неправильно поставлений діагноз, це той самий чомусь дублюється слайд. Коли ми неепілептичний пароксизм розцінюємо як дебют епілепсії, починаємо терапію, один препарат, другий, третій не працює. Ми починаємо переводити дитину з неепілептичними пароксизмами фармакорезистентну форму епілепсії, і далі ситуація для дитини складається не найкращим чином. Візьмемо іще один приклад неепілептичного пароксизму, синдром Феджермана, доброякісний міоклонус немовлят. Це є пароксизмальний стан неепілептичного генезу, це особлива самостійна клінічна нозологія, описана Ламбрісо і Феджерманом, і часто протікає під маскою епілептичних спазмів, виглядає як міоклонічні судоми, виглядає як інші типи епілептичних нападів в структурі деяких форм епілепсії. Тобто, доброякісний міоклонус немовлят ми, на жаль, інколи відносимо до епілепсій. При синдромі Феджермана етіологія до кінця не вияснена, невідома. Мова йде про ряд можливих етіологічних факторів, наприклад, генетично детермінована транзиторна дисфункція нейротрансмітерних систем. Дисфункція нейротрансмітерних систем. Тут немає оцього електричного розряду, як при епілепсії, а виглядає як епілептичний припадок. Рухові феномени при синдромі Феджермана можуть бути екзальтованим фізіологічним міоклонусом. Знову ж таки, це те, що характерно для дітей раннього віку. І нам потрібно професійна підготовка правильна для дитячих неврологів, прошу, звертаюсь, і для фахівців, які працюють в епілептології, ставлять діагноз маленьким дітям.
Феджермана, виникає у здорових дітей на першому році життя, максимум це 4-9 місяць. І це співпадає в часі з дебютом синдрому Веста. І клініка схожа. І інші вікозалежні форми дитячих епілепсій. Наступний вебінар про це буде мова йти детально, я не зупиняюсь на цьому детально. Феджермана, синдром Феджермана розвивається у здорових дітей, які не мали попередніх факторів ризику ураження центральної нервової системи. Що при синдромі Феджермана? Міоклонус зустрічається під час неспання. Немає нічних під час сну. Іде спонтанна редукція від 2 тижнів до 8 місяців після дебюту, але спонтанна редукція. Відсутність змін іктальної, інтелектальної епілептиформної активності на енцефалограмі, благоприємний прогноз і нотабена, 3 знаки оклику, не вимагає будь-якої медикаментозної терапії. Диференціювати синдром Феджермана необхідно з різними пароксизмальними дистоніями, дистонічними атаками, доброякісним міоклонусом сну, синдром Сандіфера і ще один епілептичний пароксизм, там, де є езофагально-рефлюксна хвороба. І, крім того, синдром Феджермана необхідно диференціювати з деякими ранніми дитячими формами епілепсії, які дебютують на першому році життя, синдром Веста, синдром Дузе, доброякісна міоклонічна епілепсія дитинства. Що стосується корекції прогнозу, якщо ми помилково приймаємо синдром Феджермана за дебют епілепсії, то і починаємо протиепілептичну терапію, починаємо антиконвульсанти або седативні чинники призначати, або інші препарати, або починаємо проводити ось ці агресивні діагностичні процедури. Це все не має ніякого сенсу, оскільки в дитини наступає спонтанна редукція. І прогноз, знову ж таки, це дослідження міжнародні, яким можна довіряти. У дітей з синдромом Феджермана відсутнє формування неврологічного дефіциту, і в них наступає спонтанна редукція протягом перших місяців життя, може трошки довше. І ось той відеоролик, який я показала першим. Перевірте, будь ласка, хто поставив який діагноз. Мова йде про серійні неепілептичні пароксизми в структурі доброякісного міоклонусу немовлят, в структурі синдрому Феджермана. Ми бачимо неепілептичні пароксизми, які дійсно клінічно феноменологічно нагадують якби епілептичні спазми. Дебют Веста. І у всіх випадках, якщо це синдром Феджермана, іде нормальний розвиток. І ми бачимо, це дитя абсолютно адекватне. І тут мама вже точно знає, що це не Вест, що це доброякісна нозологічна форма. Вона спокійно продовжує дитину годувати, він собі спокійно продовжує, що там, наминати кашку. При цьому прекрасно себе почуває, навіть посміхається. І ось ці неепілептичні пароксизми не заважають йому жити. Тому дуже важливо нам не помилитися в діагнозі. Наступний ролик, він був номер 2. Перевірте, будь ласка, себе, хто поставив які висновки. Діагнози ми не ставили, ми з вами запитували, це що в дитини. Що це таке в дитини? В нього судома, приступ чи напад? Ну, в даної дитини бачимо напад, да? Це епілепсія. Епілептичні напади вони епілептичні і неепілептичні по класифікації епілептологічного словника фахівців Всесвітньої організації охорони здоров'я. Епілептичні напади. Напади – це пароксизм церебрального походження, ще раз, да? Виникають спонтанно, виражена клінічна стереотипність, спонтанно зупиняються. Якщо не епілептичний пароксизм, ми можемо зупинити натисканням кінцівки, зміною положення голови по відношенню до тулуба. Одним словом, образно, руками можемо зупинити неепілептичний у дитини.
Дорослого не знаю, не пробувала. То епілептичний напад або припадок ми зупинити не можемо. Епілептичні напади супроводжуються порушенням усвідомлення, вегетативними реакціями, очними феноменами і змінами специфічними, да, епілептиформними на електроенцефалограмі. І епілептичні напади контролюються протисудомною терапією. І, будь ласка, ага, ось іще раз, це той же пацієнт, де я запитувала, що в нього, і ще раз давайте себе перевіримо. Тут дивимось на очі. Інколи, поки ви ще раз дивитесь ролик, хочу сказати, що інколи ми фахівці, свідомо, коли вперше говоримо з мамою пацієнта і думаємо про дебют епілепсії, ми свідомо термін «припадок» змінюємо на термін там «пароксизм» або на термін «судома», для того, щоб на термін «припадок» у мами не виник припадок, так? Ми інколи свідомо говоримо з мамою іншим терміном, але для себе ми повинні розуміти, де мова йде про напад, де мова йде про приступ, а де мова йде про судому. Так, наступний. Ось це електроенцефалограма даного пацієнта. Зрозуміло, що ті феномени, які ми бачили, ми їх так чи інакше диференціювали з епілептичними. І ось я показую цього пацієнта, тут йому майже 9 місяців. Коли ми говоримо про маленьку дитину і думаємо, що в нього епілептичні напади або припадки. І це якийсь, може бути, якийсь варіант епілепсії розвитку, да? Цих тяжких форм епілепсії в раннім віці. І в дитини страждає в тому числі і розвиток. Розвиток передмовленнєвий, психічний, розвиток руховий. І ще раз показую, дитині 9 місяців. І те, що він показує, мене це просто, вибачте, тішить. Він показує той рух, який не всі діти, які не мають такого діагнозу, як цей пацієнт, цей рух показують. Опора на 4 точки – це розкачування. Далі він почне рачкувати. Це в часі і це правильно. І якби не його очі, то можливо б ми з вами, можливо б я вам його менше показувала, взагалі не показувала. І ось іще, це буквально, тут йому вже 9 місяців, він сидить в кріслі автомобільному. І знову ж таки, він показує рухи руками. Ми бачимо абсолютно адекватні рухи руками. І знову ж таки, звертаємо увагу на його очі. І ще прошу звернути увагу на його зіниці. Якщо самі рухи очима, ще раз, будь ласка, якщо самі рухи очима, може, менше хвилювали, то зіниці, подивіться, він періодично показує і на цьому відео, зараз, якщо ми тут побачимо, на попередньому відео, яке я першим вам показувала, там це було помітно, у нього є реакція зіниць. І це вимагає, іще раз, вимагає диференційного діагнозу з епілептичним нападом. І коли ми дивимося маленьких дітей, навіть коли у них іде моніторинг ЕЕГ, іде моніторинг ЕМГ, іде моніторинг всіх функцій, електроміографія. І інколи цей моніторинг показує, що це епілептичний, начебто епілептичний припадок. І ще раз, будь ласка, гляньте на ці очі. Ми розглядаємо таких дітей на консиліумах. Дитина, якій 3-4 тижні, вже отримала 3
протиепілептичних препаратів і припадки не контролюються. Приходить Володимир Юрійович Мартинюк, дивиться на пацієнта, дивиться в його очі і каже: це не епілепсія. В нього немає, під час пароксизму немає реакції зіниць. І ось, будь ласка, так, а ну ще раз тут він нам, ось тут в нього видно реакції зіниць. Періодично він дає, тут я попросила маму, мама це періодично бачила. Значить, що ми в нього бачимо? Ми в нього бачимо східну косину, більше справа, ми в нього бачимо горизонтальний ністагм, і ми в нього бачимо реакції зіниць. Він при цьому продовжує свій процес годування. І ще він тут показував, ось він годується, зараз він покаже. Я, ось бачите, да, як оральні автоматизми, начебто. Він просто продовжує смоктати. Тепер я це знаю. І ось подивіться, ми цій дитині разом з генетиками провели дослідження. Я ще раз показую відео. Ми цій дитині провели дослідження, генетики провели визначення каріотипу, нормальний чоловічий каріотип. Йому провели дослідження ТСХ, амінокислот і ацилкарнітинів. ТСХ амінокислот, тандемна мас-спектроскопія амінокислот і ацилкарнітини, норма. І генетики ще запропонували розглянути можливість ДНК-діагностики з певним методом. Сьогодні в них дуже багато методів різних ДНК-діагностики. Батьки поки що над цим думають, тому що це є не дешевий метод. І ось подивіться, що в дитини. Множинні вроджені вади розвитку, ділянка дисгірії в лобній частці, праворуч. Ось він нам і показує лобну частку праворуч, так, праве око. Далі, горизонтальний ністагм, там іще задіяний і задній повздовжній пучок, який дає ністагм. І тут зменшення глибини сільвої щілини, так. Ось ділянка гетеротопії, яка в лобній ділянці. Друга лобна звивина, там, де якраз центр повороту голови і очей. Він нам показує окорухові порушення, які пов'язані з його вродженою вадою розвитку. І в цієї дитини на сьогоднішній день немає епілепсії і немає інших пароксизмів. І це підтверджує той факт, що він на 9 місяців, по суті, дає майже нормальний розвиток, руховий розвиток. Ось те, що він показав, опора на 4 точки і розкачування – це дуже важливий аспект розвитку дитини. І мене це просто тішить. Тішить, як лікуючого лікаря, я його веду з пологового будинку. І, звичайно, я буду прослідковувати далі, якщо десь у нас ще будуть вебінари. Можливо, я покажу подальший розвиток цієї дитини, але на сьогоднішній день ось такий пацієнт. І коли ми говоримо про підходи до терапії, тактика терапії, то ми повинні провести ось цей весь алгоритм. Він сьогодні затверджений Міжнародною протиепілептичною лігою в протоколі неонатальних судом, і ми його з вами дотримуємось. І диференційний діагноз, перш за все, у дітей, особливо у дітей раннього віку, різні пароксизми, а якщо це перший місяць життя, неонатальні судоми, то там до 95% судоми, вони не є епілепсією. Ці судоми, вони, тут ми їх називаємо судомами, тому що вони супроводжують іншу нозологію. Асфіксія, крововилив, різної локалізації крововиливи, гіпоксично-ішемічні наслідки дії гіпоксії, гіпоксично-ішемічна енцефалопатія, мінінгіт, енцефаліт, транзиторні і вроджені порушення метаболізму і так далі. Це все не є епілепсія. Але клінічно ми бачимо судоми. Точніше, ми бачимо напади неепілептичні інколи. Інколи ми бачимо неврологічний синдром,
який візуалізує певну нозологію. Скажімо, неонатальні судоми – це є перший маніфестний клінічний синдром дебюту менінгіту. Ось цей алгоритм нам потрібно пройти. І далі, якщо ми все-таки думаємо про дебют епілепсії, то і починаємо терапію неонатальні судоми, препарат першої лінії вибору фенобарбітал, 60-70% фенобарбітал спрацює, якщо це неонатальні судоми, які не є епілепсією. Якщо це не працює, магнітно-резонансна томографія в режимі епі. І сьогодні ми вже проводимо в Україні, дивлячись, що ми думаємо. Або генетична панель, де ми думаємо про вади розвитку, або метаболічна панель, де ми думаємо про порушення метаболізму. І протокол, який затверджений Міжнародною протиепілептичною лігою, протокол, який затверджений наш протокол МОЗ України в ранньому віці, особливо в періоді новонародженості, ми маємо такий звужений спектр можливих препаратів, які ми можемо призначати. Тут фенобарбітал, фенітоїн, бензодіазепіни, препарати вальпроєвої кислоти, карбамазепін, окскарбамазепін, левітіроцетам, ацетазоламід. І якщо мова йде про ситуацію, коли дитини вже діагностовані ось ці ранні епілептичні синдроми, які дебютують з перших місяців життя. Знову ж таки, затверджений протокол, якщо це отехара в протоколі лікування кортикостероїди, левітіроцетам, першій лінії вибору. Якщо це синдром Драве, в першій лінії вибору вальпроат натрію, топірамат. При синдромі Ліноксагасту, в першій лінії вибору вальпроат натрію, ламотриджин. Епілептична енцефалопатія з продовженою спайк-хвильовою активністю. Тут в першій лінії вибору кортикостероїди і клобазам. Синдром Драве. В першій лінії вибору вальпроат натрію, ламотриджин, кетогенна дієта. Бачимо, що навіть при цих тяжких формах епілептичних синдромів вальпроат натрію, вальпроєва кислота, препарати вальпроєвої кислоти, вони широко використовуються. Вони, по-перше, дозволені вже і в ранньому віці. Є різні форми, включаючи внутрішню венну форму, де ми можемо використовувати його на лікування епілептичного статусу. Крім того, вальпроати, ми знаємо, що якщо це дівчатка, препубертат, це далі. Ми зараз говоримо про ранній вік. Широкий спектр дії, де вальпроат натрію, група вальпроатів діють і на велику кількість наряд різних епілептичних нападів, різних при різних формах епілепсії. Ну, крім того, при призначенні вальпроатів в них дуже рідко буває агравація припадків, і широкий спектр дії це нам так само дозволяє їх широко приміняти при дотриманні рекомендацій Міжнародної протиепілептичної ліги і протоколу, який затверджений в Україні. Шановні колеги, це та тема, я дякую за увагу, це та тема, яка вимагає багато часу, вимагає підготовки фахівців, і думаю, що це та тема, яка буде і в подальшому десь ще розглядатися, тому що тут дуже багато варіантів, і ми всі продовжуємо вивчати цю тему. Дякую за увагу. Дякую вам дуже було. Я сподіваюся, мені було дуже цікаво, сподіваюся. Якщо нас слухають о 6-й більш ніж 250 людей, то їм теж, мабуть, цікаво. Є досить багато запитань в чаті, які я пропоную обговорити. Які групи препаратів можуть викликати епілептичні міопланії? Можливо, я так розумію, провокувати. Ну, по-перше, вони будуть не епілептичні міопланії, скоріш за все. Дуже багато препаратів. Ну, по-перше, це амфетаміни, зрозуміло. Це протитуберкульозні препарати, це зрозуміло. Це деякі стимулятори можуть викликати міопланії. Навіть деякі антибіотики є
описання, що деякі антибіотики, по-моєму, якщо я не плутаю, еритромицинового ряду, також можуть викликати міокланії, подібні до епілептичних. Людмила Панасівна, ви щось бажаєте доповнити? Ну, Тетяна Анатоліївна дуже добре, широко відповіла. Тим більше, що у дітей ми приміняємо ще менше препаратів, ніж у дорослих. Група карбамазепінів, якщо ми бачимо міоклонію, то група карбамазепінів, вона не рекомендується їх приміняти, тому ось я ще додавати. Ні, ну, тут я так розумію, що тут два аспекти запитання. Перше, що в нас можуть спровокувати міоклонію пацієнта, який має міоклону з епілепсією, да? То звичайно, то ті препарати антиепілептичні, які мають склонність до деградації міоклонії, а якщо то маються на увазі не епілептичні міоклонії, то Тетяна Анатоліївна дуже добре відповіла. Я хочу додати, що я навіть сам у Полезі, коли був той важкий пташиний гриб, колега приймала дуже такі міцні антибіотики, по комбінації я бачив міоклонії, які були дуже схожі на епілептичні. Далі, депресія на ЕЕГ, то, що Тетяна Анатоліївна казала щодо тих діагностики. Є запитання, скільки зберігається, який час після нападу, хвилини, години тощо? Я не можу вам сказати, я не є таким спеціалістом в суто в електроенцефалографії, але зберігається зазвичай це хвилини до години. Це залежить від тривалості нападу, від типу нападу. Тобто багато там умов, але протягом декількох, там 15 хвилин, 20 хвилин вона може зберігатися, то й більше. Тобто це не секунди, це все ж таки хвилини до півгодини, а може й більше. Людмила Панасівна, бажаєте щось додати? Знову ж таки, я думаю, що вони зберігаються декілька хвилин, вони не можуть бути дуже короткотривалими. Далі така, чи доцільно проводити визначення рівню пролактину для диагностики неепілептичних параксизмальних станів? Це в дорослих, я не знаю. Не можу, я теж не можу відповісти на це питання, бо це якісь специфічні дослідження. Можливо, і доцільно. Але ну, нема в мене даних, таких нема, не можу ну, сказати. Там є, деякі інші тести, в тому числі і пролактин там використовувався. Але я хочу зауважити, що всі ці дані, вони так, вони не дуже достовірні. Тобто, то поодинокі дослідження, які були, вони мають якусь доказовість, але не так впевнено. Зараз ми почекаємо, поки приєднається до нас Людмила Панасівна, і потім продовжимо. Ну так, да, це теж мені теж зустрічалися такі тести, але це на рівні наукових досліджень. Тобто виконувати їх, використовувати їх як скринінговий метод діагностики епілептичних і неепілептичних параксизмів, ну я не можу рекомендувати такого, бо так. Не знаю. Далі є таке зауваження, що дуже проблематично зробити МРТ немовляті. Ну я прошу вас прокоментувати, потім я додам. Андрій Євгенович, МРТ немовляті зробити нескладно. Єдине питання, що немовля повинно спати під час проведення МРТ. У нас, якщо ця дитина не знаходиться в відділенні реанімації, не знаходиться на штучній вентиляції легень,
йому спокійно можна робити МРТ в тих центрах, де присутній дитячий анестезіолог, який просто проведе дитину, це не наркоз, це медикаментозний сон, він повинен тихо лежати, спокійно не крутить головою. І тут дуже важливо пояснити батькам, вони всі перелякані, вибачте, перелякані, бояться, думають, що це наркоз. Це не наркоз, це медикаментозний сон, це супровід анестезіологічний від початку до закінчення дослідження. І в клініках, там, де які проводять МРТ дітям, це робиться абсолютно спокійно, без усяких проблем. Я з вами повністю згодна. Дякую. Ну, я ще хочу додати, що більш складно оцінити дані МРТ, особливо якщо то ранній дитячий вік, але якщо хтось хоче так більш детально, можна на сайті Української протиепілептичної ліги знайти доповідь Наталії Володимирівни Дереш, яка була присвячена саме МРТ в ранньому віці. Але коли ми скеруємо пацієнта, особливо такого маленького, ми має бути, на мою думку, впевнені, що фахівець може оцінити реально ті знаходки, які він побачить, щоб ми там не мали ще додаткової, так скажемо, не дуже коректної діагностики. Дуже важливе, слушне зауваження, Андрій Євгенійович, і якщо дитячі неврологи, вони просто повинні знати, куди можна направити дитину, де є той фахівець, який знає, як виглядає дитячий мозок, починаючи із пренатального МРТ. Сьогодні проводиться МРТ пренатально, до речі, той мій пацієнт, якого я показувала, йому провели МРТ ще пренатально, там визначили розширення лікарних систем. І далі йому вже провели обстеження МРТ і постнатально, там йому вже десь 3 місяці було. Тому просто це повинен бути фахівець, який вміє читати дитячий мозок. Абсолютно слушно. Це ще більш важливо, ніж там 3 Тесла знайти. Ну так, да, у нас, на жаль, кількість 1,5 тислових апаратів значно перебільшує кількість фахівців, які можуть адекватно читати. І це стосується не тільки дітей раннього віку, на жаль, дорослих це стосується теж. Далі таке запитання. Призначення вальпратів в ранньому дитячому віці, в подальшому, не спровокує ли воно полікистоз яєчників? Це те питання, яке вже звучить не перший рік, і потрібно сказати, що компанія сама розказала всім, донесла до всіх фахівців, що це може бути таке ускладнення, побічний ефект і так далі. Коли мова йде про контроль нападів у маленької дитини, зараз я роблю акценти на маленьких дітях, тому що це сьогоднішня тема розмови. Так, це буквально перший рік, другий рік життя. Що буде в пубертаті, при пубертаті, сказати складно, але якщо мова йде, що зараз, що дитина, вибачте, завалилась в статус епілептичний, то нам потрібно зупинити ось цей патологічний розряд електричний, який знищує нейрони. Тому на етапі, особливо вальпрати, це не кожному і не підряд, а особливо, якщо мова йде про статус епілептичний. Треба вивести дитину із статусу. Це перше запитання, перше. І далі, зрозуміла річ, що ми цю дитину спостерігаємо. І там, де мова йде про дівчаток, далі, якщо ми вивели із статусу і можемо перейти на інший препарат, можливо, є логіка перейти на інший препарат, можливо. Але в маленької дитини і протокол, і ліга говорить про те, ви отримали ефект на даному препараті. Від добра добра ніхто не шукає. І міняти препарат – це так само складно. Тому там, де дівчатка, там в кожному індивідуальному, в кожній індивідуальній ситуації треба думати. Там, де хлопчики, і якщо ми досягли ефекту, треба залишати вальпрат. Ну і, мабуть, я трошечки додам буквально пару. Обов'язково. Пару слів. Навіть в рекомендаціях стосовно вальпрати Міжнародної протиепілептичної ліги
є, ми призначаємо вальпрати, ну, хлопцям, там, жінкам вже після клімаксу там і таке інше. Тим, в тих випадках, коли ми не можемо щось інше призначити, і в тих випадках, коли ми сподіваємося, що епілепсія закінчиться, або це вікозалежна якась форма до пубертату, або ми, ну, поборемо ці напади до пубертату. Тобто до пубертату з ними щось треба робити, якщо це можливо, а до пубертатному віці, в препубертатному віці. А до пубертату там нема яких, там загальні застереження, там печінкові проби треба контролювати, а так ні. Ну і ще я хочу додати таку, ну, не загальну думку. Ви розумієте, що вальпрати використовуються вже більше 60 років, і стало зрозуміло, що вони мають дуже високий тератогенний потенціал десь після 25-30 років використання вальпратів. Я до чого це кажу, бо я зовсім недавно прочитав досить велике дослідження, що стосується високої тератогенності топірамату. Тобто топірамат, який вважався більш-менш таким безпечним, було проведено дуже велике дослідження, аналіз, і там також є високий ризик тератогенності, і навіть автори пропонують написати для топірамата аналогічні рекомендації, які є у вальпроєвої кислоти. Тобто ми маємо розуміти, що, ну, не дуже ще вивчені всі тератогенні аспекти. Але коли це зовсім мала дитина, ну, якщо ми не подолаємо в неї епілепсію, то ми зіпсуємо її життя, бо розіб'ються дуже ті когнитивні порушення, фармакорезистентність і таке інше. Тобто тут вже питання про пубертату, про вальпрат, ну, це на мою думку. Ну так і в рекомендаціях Міжнародної ліги також значиться. Якщо ми сподіваємося закінчити лікування вальпратом до початку пубертату, то це можна. Ніяких застережень там нема. І ще є одне запитання. Ви так, Тетяна Анатоліївна, Людмила Афанасівна, більш так зупинилися на питаннях диференційної діагностики. Але ще питання є дуже таке важке, то питання коморбідності. Коморбідності рухових порушень, різних епілептичних, не епілептичних, і що стосується міоклонії, і там дуже важко. Мабуть, є якісь коморбідності в ранньому дитячому віці. І от якщо можливо, там буквально коротенько на цьому зупинитися. Почну з раннього дитячого віку. Так, Андрій Ильич, от коморбідність – це те, що найбільш тяжко діагностується, диференційно діагностується. І коли ми думаємо все-таки про епілептичні напади, так, то ми зазвичай бачимо і патологію рухів. Зазвичай ми її бачимо, патологію рухів, різну. І ця різна патологія, вона буде залежати від того, яка система більше страждає, тому що йде розвиток. І якщо ось в даної дитини, я все-таки думала, що там буде якась спастика, ризик формування церебрального параліча, лобна кора. Але, ну, 8-9 місяців, він ще не, але він не показує неспастичності, він не показує іншої патології рухів, в нього є тільки патологія рухів очей. Тому спостерігається паралельно затримки, великі затримки розвитку. І ось там, де йде затримка розвитку, там швидше всього це буде епілептичний. І там, де йде затримка розвитку, частіше формуються різні варіанти церебрального параліча, перш за все. Говорить про те, що ось окорухові і міоклонійні можуть бути. І мене в цьому пацієнтові більше всього було питань з приводу якраз реакції зіниць.
Але знову ж таки, це третя пара, це вегетативна інервація зіниці, і тут воно все вписується поки що в його ваду розвитку. Тому затримки розвитку, це швидше думаємо про епілептичні. Якщо даної дитини передмовленнєвий, психічний нормально, немає перезів, паралічів, це швидше йде не епілептичний процес. Ну, мабуть, ви дуже, дуже докладно відповіли, бо це вади розвитку, по-перше, в ранньому дитинстві, і генетична патологія також, яка, може, я там трошечки звертала вашу увагу, різні кінезогенні порушення, вони можуть супроводжуватися як епілептичними, так і там 10-12%, тобто не епілептичні розлади, і в 10-12% випадків приєднуються епілептичні напади. Ну і це загально це стосується, ну якщо це генетика або вади розвитку, це діти або молоді особи. А що ми, якщо ми кажемо вже ну про зовсім, скажімо так, до дорослих, це, мабуть, ну це мій погляд, це, мабуть, різні токсичні пошкодження. Тобто ви ж прекрасно розумієте, що та ж сама алкоголь може викликати як не епілептичні рухові порушення, так і епілептичні напади, алкогольна епілепсія, навіть раніше так і писали. Те ж саме, як різні там наркотичні засоби. Я бачила, ну я можу сказати, я бачила дівчину, яка приймала ну, якісь оті саморобні, причому в неї дуже такі заможні, при владі батьки були, ну, дівчина вже була, їй було років 30 десь, коли я її побачила. От. Але вона з-за рухових порушень пересувалася на візочку, бо в неї був ну, такий виражений хорететоз. В неї такі були спастичні пози, і при цьому в неї були епілептичні напади. Як ото щось таке, що на марганці вони варять, марганець не вимивається з голови, він не коригується ніякими препаратами, як ми лікуємо там хворобу Паркінсона, там або ще щось. От, підкіркові різні розлади, вони піддаються якійсь корекції. Це не піддається, бо це метал, він в підкірки стоїть. І плюс до цього ці токсичні зміни, вони викликають і епілептичні напади. Оце те, що я бачу. Дякуємо. Ну я так ще коротенько хочу додати про ті самі фізіологічні рухи, які можуть бути у всіх. І вони є, бо вони фізіологічні. І вони можуть бути і у пацієнта з епілепсією. І отут дуже складно відрізняти, де там, ну, наприклад, та міоклонічні напади епілептичні, де фізіологічні міоклонії. Я пам'ятаю пацієнтку, вона має ювенільну міоклону з епілепсією, але вона має дуже такі досить виражені міоклонії засинання. І, ну, дуже її так важко лікували від цих міоклоній засинання, тому ну, це теж ну, обов'язково для враховування. Я більше не бачу в нас запитань в чаті, тому я запрошую кожну з вас до заключного слова, ну і будемо потім звати Дмитра для проведення тестування. Ну давайте я почну. Дуже-дуже рада, що ми знову в цьому учбовому році, хоча б онлайн, хоча б якщо не бачимо друг друга, то чуємо, якось ми спілкуємося. Дуже-дуже сподіваюся, що все ж таки більшість з вас, ну хто бажає, зможе приїхати до Києва, там більш-менш, ну, в порівнянні з Харковом, там досі нічого, більш-менш безпечно. І більш того, я можу сказати, що деякі навіть закордонні лектори, да, Євгенович, сказали... Ну, збираються, так, вони збираються, сказали, так. Да. Ізраїльтяни кажуть, та нічого, у вас там, у нас теж стріляють, у вас там в Києві ще нічого. Да. Тому я дуже-дуже сподіваюся, що більшість з вас зможе приїхати, бо коні ми ж не транслюємо онлайн, там не буде трансляції онлайн. Ну, мабуть, все ж таки буде. Буде?
буде цього разу, мабуть, все ж таки буде, бо безпекова ситуація, але зазвичай ні, великий конгрес конів, він теж не транслювався онлайн. Ну так. Да. Ну, коротше кажучи, подивимось, скільки буде, куди бажаючих. Дуже буду рада вас всіх бачити. Сподіваюсь побачити на коні. Потім дуже-дуже сподіваюсь побачити всіх на лізі у Вінниці. Бо в травні там вже буде тепло, гарно. Я думаю, що вже буде зовсім безпечно. Всього вам доброго. Тихої вам ночі, як тепер кажуть. Я так само хочу, по-перше, подякувати організаторам за запрошення, і ще раз подякувати всім, хто так бачив в чаті, хто ще витримує цей час роботу. І хочу сказати, що так, в Києві, дякую, Тетяна Анатоліївна нагадала, кафедра педіатрії, дитячої неврології та медичної реабілітації, ми тепер так називаємось, Національного університету охорони здоров'я імені Шупика. У нас на кафедрі так само є цикл, він так і називається «Епілепсія», двохтижневий, тематичний, де ми безпосередньо детально говоримо про питання епілепсії, в тому числі і поєднання і вивчення електроенцефалографії. Фахівці у нас на кафедрі проводять дослідження електроенцефалографічне. Це не окремо вивчення ЕЕГ, але як виглядає такий варіант епілепсії, що це на електроенцефалограмі, це ми показуємо на наших тематичних циклах, будь ласка. І зрозуміло, що тема, яку ми сьогодні для мене розпочали, вона, мабуть, актуальна, і, можливо, ми її будемо продовжувати в якихось інших варіантах і так далі. Я всім бажаю здоров'я, всім бажаємо миру, всім бажаємо тихої ночі і, звичайно, сподіваємось на наступні зустрічі. Дякую. Ну, ми вас запрошуємо на наступні наші вебінари в телефонному режимі, на наступний рік обговоримо. Добре? Добре, дякую. Ну, я теж хочу всім подякувати за цікавленість, подякувати спікерам нашим за такі чудові доповіді. Тема дуже актуальна, тема дуже цікава, тема не на слуху, на жаль, тема підіймається не так часто, як вона того заслуховує. Я дякую нашим спікерам, дякую всім за увагу, передаю слово, мабуть, спочатку Наталії Пряниковій, ну а потім, як завжди, Дмитру, боги, без нього ми завершити наш вебінар ні це, ні інше не зможемо. Дякую, Андрій Євгенович, дякую, Тетяна Анатольна, дякую, Людмила Опанасівна, дякую всім нашим учасникам, яких я дивлюсь, в нас біля 250 зараз в онлайні з нами в такий час. Я дякую всім за увагу, за приділений час і хочу зі свого боку запросити в режимі онлайн 10 жовтня на наступний вебінар від Української протиепілептичної ліги. Будемо розглядати матеріали 35-го міжнародного конгресу з епілепсії. І, звісно, запрошую також зі свого боку до Києва в листопаді, 16-17 листопада, на конгрес «Контроверсія в неврології». Ви пам'ятаєте, що епілепсія – одна з ключових тем, які будуть представлені на конгресі, але, звісно, будуть представлені інші теми з неврології. Ми зробимо все, що в наших силах, щоб зробити цей захід. То, що він буде цікавим, я думаю, ні в кого немає сумнівів, але в тому числі і максимально безпечним для наших учасників. Ще раз нагадую про необхідність пройти тестування, але окрім цього, ми також, я зі свого боку хочу підкреслити, будемо дуже вдячні за приділений час, за заповнення форми зворотнього зв'язку. Це дійсно дуже важливо, тому що для планування наступних тем, наступних вебінарів на вже 24-й рік. Ну і запрошую Дмитра для технічного проведення тестування і завершення вебінару. До побачення всім. До побачення, бережіть себе. До побачення, Дмитро.
До побачення. Ми всі чекаємо на ваш виступ про тестування. Дякую, Андрій Євгенович, дякую. Дякую, Людмила Панасівна, дякую, Тетяна Анатоліївна, дякую вам, Наталія. І посилання на форму зворотнього зв'язку ви бачите вже в чатику, про який казала тільки що пані Наталія, і про яку казав Андрій Євгенович на самому початку. Тож, будь ласка, приділіть одну хвилинку свого часу. Це дуже важлива ваш зворотній зв'язок, дуже важливий. Зараз перейдемо до інструкції тестування, як воно буде відбуватись. Ви отримаєте посилання. По-перше, ви його отримаєте в чатик. Воно буде так само виглядати, але інше, в чатику. І також ви отримаєте посилання це на свої електронні скриньки, які ви вказували при реєстрації. І у вас буде на те, щоб скласти тест, тиждень. Про це вже пані Наталя казала. Тиждень буде на то для того, щоб ви могли пройти його. Тож, як він виглядає для тих учасників, хто вже не один раз проходив тест, то це буде, мабуть, не новина, але, мабуть, для нових учасників це буде корисно. І зараз на екрані я показую презентацію. Це не тест, це презентація, на якій, яка виглядати буде так само, як у вас. Як тільки ви відкриєте посилання, то ви опинитесь на першій сторінці, де вам необхідно буде вказати три пункти, заповнити електронна пошта, прізвище, ім'я та по батькові. Дуже важливо, щоб прізвище, ім'я та по батькові були написані вірно, без якихось помилок, без обруківок, тому що як ви напишете, то так і буде записано в результатах, і ці результати будуть передані, і ви отримаєте сертифікат саме з тим написом, який ви тут вкажете. Саме так буде написано. Тому, будь ласка, перевіряйте, щоб це все було правильно і не пройшлось потім перероблювати. Номер телефону також вказуйте, той, який ви вказували при реєстрації. Це все треба буде вносити в тестування, саме в форму тестування. Як тільки ви це зробили, натискаєте кнопку «Далі», і ви опинитесь вже на запитаннях. Вам буде запропоновано 8 запитань. Для сьогоднішнього тесту буде запропоновано 8 запитань, і є декілька варіантів відповідей. Там від 3 до 5 варіантів відповідей на запропоновані запитання вам будуть предоставлені. І вам необхідно буде на кожне запитання дати одну відповідь, тільки одну, одна вірна відповідь. Обираєте її, бачите, як тут вказано, це навмання, якісь, може, попали, якісь, може, не попали тести. Отаким чином обираєте, мають ось ці всі відповіді бути відмічені. І тільки потім натискаєте «Надіслати». Як тільки ви натисли кнопку «Надіслати», ви опинитесь вже на останній сторінці, там, де будуть номери контактні благодійного фонду «Рімон», за якими ви можете зв'язатись з менеджерами благодійного фонду і дізнатись якісь деталі, або якщо щось буде не так. Нагадаю, що тестування буде тривати цілий тиждень, у вас буде декілька спроб, тож через тиждень тільки всі відповіді будуть зібрані і будуть відправлені для отримання вже сертифікатів. Це ще займе якийсь час, тому не чекайте, будь ласка, дуже швидко, що вам прийдуть сертифікати одразу, як тільки ви закінчили, і почекайте деякий час. Ну, це буде точно не раніше, ніж за тиждень, а то і за два. Тому, будь ласка, пишіть і дзвоніть, і тільки тоді вже, коли вже пройде тривалий час, і ви не отримаєте, тоді дзвоніть, пишіть, і вам допоможуть знайти ваш сертифікат або вирішити проблему, якщо якась виникла. І тут саме на цій сторінці ви можете вже одразу
зрозуміти, чи склали ви тест чи ні, перевіривши, переглянувши результати. Натискаєте кнопку «Перегляд результатів», і вам буде така форма відкрита, там, де буде усього балів, зверніть увагу, тут написано 3 з 8, тобто 3 вірних відповіді із 8, 8 запитань було запропоновано, 3 були вірних. Цей результат не зараховується і дані не будуть передані для сертифікації, бо результати позитивні – це принаймні 5 запитань, 5 правильних відповідей, щоб ви зробили з цих 8. Якщо ви переглянули, у вас є 5 з 8, то ви отримуєте сертифікат у будь-якому випадку, і це станеться, і ви їх отримаєте на адреси електронних пошт, які ви вказували при реєстрації. Стосовно тестування все, але я бачив запитання в чатику, чи буде запис. Так, запис буде, і запис буде, як зазвичай, на сторінці Української протиепілептичної ліги, на сайті Української протиепілептичної ліги, а також на сайті, на якому ви реєструвались, від благодійного фонду «Ремонт». Чи можна передивитись вебінар в запису? Так, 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 в запису ви зможете передивитись, він буде доступний на сайті Української протиепілептичної ліги, подивіться, будь ласка, я відправив посилання, а також він буде доступний на сайті, на якому ви реєструвались на вебінар, це ось посилання. Якщо ви готові, я сподіваюся, що вже, то я вам відправляю посилання на тест. Посилання на тест. Будь ласка, зберігайте собі, або зразу, одразу можете переходити за посиланням і відповідати, або можете зберегти це посилання, а також нагадаю, що вам це посилання прийде в пошті, в розсилці, і також там буде ссылка на форму зворотнього зв'язку, тож не забувайте також на неї перейти і залишити ваш відгук. Ну, на цьому, мабуть, будемо з вами вже договорити до побачення один одному. Я вам бажаю скласти тест, отримати сертифікати і побачимось на наступних онлайн-заходах. До нових зустрічей. Всім тихої, мирної ночі. До побачення. І я пропустив, тут було запитання, якщо не здав тести, то як можна перездати? Спробуйте його ще раз перезавантажити і перездати. Знову кількість спроб поки що не обмежена, тому можна перездати його ще раз. Перше, до побачення, нових зустрічей.